Голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль подав у відставку. Про це повідомляє сайт «Еспресо ТІВІ» з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, відповідну заяву Москаль уже написав. Президент Петро Порошенко ще не підписав її. Поспілкуватися із Геннадієм Москалем або його прес-секретарем нам не вдалося. В обох вимкнені телефони. Заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Олександр Петік повідомив агенції УНН, що Москаль перервав відпустку та поїхав у відрядження до Києва. Чи написав заяву про відставку, цього Петік не знає.